Вітаю. 13:30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини ЮА «Дніпро». Жителі будинку по вулиці Тепличні, 33, в селищі Слобожанське на Дніпропетровщині виступають проти будівництва біля їхнього дому. Мешканці будинку бояться, що через будівництво в існуючих домах підуть тріщини, біля будинку не буде де припаркувати авто або погуляти з дитиною. У ситуації розбирався наш кореспондент Андрій Феченко. Подробиці у сюжеті. Жителька будинку по вулиці Тепличній, 33, Ельвіра Чумасова стверджує, будівництво біля їхнього будинку незаконне та може нашкодити домам поблизу. Около дому по Тепличній, 33, почалась нелегальна стройка. Біля будинку по вулиці Тепличній, 33, розпочалось незаконне будівництво. Вчора ми спілкувалися з будівниками, поставили паркан. Нам обіцяють, що дім буде збудований з зазором від нашого дому. В документах ми побачили, що він буде впритик. Тобто неможливо ремонтувати, утеплювати, з'явиться грибок. По-друге, будинок буде повністю електрифікований, тобто і опалення, і плити будуть електричними. В нас проводка не потягне. В нас і так і взимку, і влітку вибиває кондиціонери, пральні машини і так далі. Ми, жителі селища Слобожанське, вважаємо, що будівництво будинку по Тепличній, 33, незаконне. Воно нашкодить і прилеглим домам. Не буде ні прилеглої території, ні паркувальних місць, ні дитячих майданчиків, ні зелені. Не буде ні близлежащих територій, ні парковочних місць, ні дитячих площадок, ні зелені. Після того, як до людей вийшов голова селищної ради, розпочали з дискусії. Громаді стало краще. Ну, якщо, смотрите, я вам слово б не сказав, якщо б ви взяли в громаді, гроші є, да? Ви все правильно робите, все правильно. У нас є земля. Взяли б і создали свою. Голова Слобожанської селищної ради Іван Камінський від коментарів відмовився. Світлана Секун, начальниця відділу земельних відносин Слобожанської селищної ради, стверджує, будівництво будинку абсолютно законне. Ми діяли в правовому полі. Ми діяли в правовому полі. В свою чергу виділили земельну ділянку в оренду ЖЕКу колишньому. Зараз вони називаються «Перспектива». Був виділений в оренду. Цільове призначення – будівництво та обслуговування житлового будинку. Тобто це було зроблено дуже давно. Пізніше передали в суд оренду компанії-забудовнику. В 2015 році був затверджений генеральний план. В генеральному плані можна піти подивитися, цей будинок був зафіксований. Ну і ви ж розумієте, такі містобудовні документи підлягають обговоренню і були проведені громадські слухання. Вони були. І все це зафіксовано в протоколах. І компанія дуже відома, наша Дніпровська, все це розробила. І погодження містобудівної ради – все це пройшло. Обговорення продовжиться в четвер. Голова селищної ради пообіцяв принести громаді всі дозвільні документи на будівництво цього дому. Андрій Фейченко, Віктор Якушин, ЮА «Дніпро». Вчора у Підгородньому та у селі Волоському Дніпропетровської області рятувальники гасили пожежу на полі. Горіли рештки стебел зернових культур, що залишились після жнив. У Підгородньому площа загоряння склала 0,2 гектара, у Волоському – близько 1 гектара. На екрані ви бачите кадри з місця пожежі. На ліквідацію загоряння було витрачено близько години. У Дніпрі на Європейській площі провели безкоштовний експрес-тест на захворювання гепатитом С. Організаторами стали Центр громадського здоров'я України разом з Альянсом громадського здоров'я та All Ukrainian Network of People Living with HIV. Захід вирішили приурочити до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом. Кількість виявлених випадків гепатиту, вона надзвичайно велика, це факт. Тобто щоденно до нас приходять люди, які обстежуються, які обстежені або в первинних закладах надання медичної допомоги, або в вторинці на консультацію до лікарів-інфекціоністів вже з діагнозом вірусний гепатит. Особливість даного тесту є виявлення антитіл до вірусу гепатиту С в плазмі крові. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Хай щастить!